російські військові, якщо їх можна назвати військовими, розсипали міни з дронів і тепер цинкують, не дають їх позбирати. Місцеві в цьому селі живуть, не дивлячись на постійні обстріли. Міни-пелюстки розкидані територією прибережного села. Їх не пошкодив вогонь після обстрілу з боку російської армії. У вибухотехніків поліції вікно між російськими безпілотниками у кілька хвилин, щоб зібрати і підірвати протипіхотні міни на місці. ПФМ-1 або ПФМ-1С – протипіхотна фугасна міна натискної дії. Її називають пелюсткою або метеликом. Вибухає при наступі ногою на датчик цілі. Це найпоширеніші боєприпаси, якими російські війська дистанційно мінують правобережну Херсонщину. Пелюстками і цвяхами всіяна дорога від Олександрівки до Софіївки. Жителі чотирьох сіл Станіславської громади, розташованої на березі Дніпровського лиману, не можуть вільно пересуватись автошляхом до Миколаєва та степовими дорогами. Особисто бачив, коли дрон викидає від 4 до 5 пелюстків і до 20 гвоздів, які зварені в трикутник, для того, щоб максимально нанести шкоди нашим жителям. Ворог обмазує пелюстки клеєм, їх обволачує у пиляку в камінці і також викидає, тобто він максимально їх маскує під дороги, на які він їх викидає. Дивитись у небо і під колеса. Водії, що працюють на маршруті до передмістя Херсона-Антонівки, мають стежити за рухом російських дронів і дивитись на дорогу. Це колесо від автобуса, який був на 17-му маршруті, наїхав на лепесток і підірвалося. В Антонівці дуже багато цих лепестків, ну водії вже знають, як їх об'їжджати. В Антонівці російські військові скинули протипіхотні міни на чоловіка. На своєму інформаційному ресурсі опублікували відео скиду на цивільну людину. Вся територія навколо нього була засипана пелюстками. До нього ніхто не міг підійти, щоб надати допомогу. Його врятували військовослужбовці 124-ї бригади. Ми видвинулися на своєму авто службовому до цієї людини. Метрів 50 до нього не доїхали, так як все там було розкидано лепістками. У нього була відірвана стопа, він був дуже в тяжкому стані. Але ми його загрузили на носилки, погрузили в машину, постійно з ним говорили, добралися до лікарні і передали вже лікарям. Наступити на пелюстку – втратити ступню. Протипіхотна міна натискної дії при детонації завдає важких поранень. Це дуже важкі травми. Якщо людина наступає на протипіхотну міну, то це, ну, як правило, це потеря кінцівки. Це дуже, дуже важка травма, і яка супроводжується пораненням великих масивів тканин з великою кровопотерею. Щодня патрульна поліція публікує у своєму телеграм-каналі список херсонських вулиць та територій, які дистанційно мінують російські військові. Патрульна поліція Херсонщини закликає жителів бути обачними під час руху. Селищем Антонівка, вулицею Перекопська, шосе В'ячеслава-Чорновола, першим та другим придніпровськими провулками, вулицею Залей-Герсек, вулицею Університетською, вулицею Офіцерською, вулицею Тягинською, вулицею Героїв Крут, Шевченківським парком. Наразі це дієвий спосіб попередження містян про небезпеку. У Херсоні російська армія дистанційно мінує прибережну зону. Це житлові квартали Дніпровського району, куди можуть долетіти FPV-дрони. Очистити територію від вибухонебезпечних предметів оперативно складно. Масштаби зростають з кожним днем, знищувати пелюстки доводиться під обстрілами. Знайшли, що змогли, прилетіли FPV-шка, довелося ховатися, влупив недалеко. Головне, з проходу ми прибрали, там, де може бути, у траві позначили, людей попередили. Увага, вибух! Під час огляду території, саме яка була замінована мінами пелюстка, отримав тяжке поранення, ампутацію стопи начальник відділу вибухотехнічної служби поліції. Тобто навіть людина, яка має такий шалений досвід в цій сфері, яка безпосередньо стикається з цим щодня, все одно, скажімо, не зміг 100% берегтися від того, щоб отримати таке травмування. Тому у цивільних людей шанси потрапити
в таку пастку доволі більші, і треба це враховувати і максимально уникати перебування в тих районах. Чи знаєте ви таке, що таке міни-пелюстки? Да. Да. А звідки знаєте? З телефона. Сама ще, слава Богу, не бачила. Мені приходить на телефон, наприклад, що то не трогайте, то не чіпайте, там, ну все таке. Я не сильно хожу. Краще не чіпати і зателефонувати за допомогою, перш за все. Чи знаєте ви, що таке міни-пелюстки? А чого ж не знаємо? Спробуй наступи, і п'ятки не буде. Що робити, коли їх що побачити? Нічого не робити, дзвонити по 101. Про небезпеку дистанційного мінування попереджають таблички, встановлені в херсонських парках. Пелюстки важко побачити серед опалого листя. Дані міни скидаються з квадрокоптерів дуже багато в паркових зонах. Зараз іде у нас листопад з дерев, і їх дуже погано виявляти. Їх засипає, корпус пластиковий, є проблеми. Як би ми не старалися якнайшвидше зачистити територію, але це не може відбуватися занадто швидко. Тобто на це піде дуже багато часу. І для того, щоб цивільне населення не отримувало травм і каліцтв, дуже просимо не наближатись і не чіпати усілякі підозрілі та вибухонебезпечні предмети. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не наближайтесь, не чіпайте. Телефонуйте 101 або 102. Ситуація з мінуванням пелюстками постійно змінюється. Маршрути, якими ви рухались ще сьогодні, завтра можуть стати небезпечними. Оперативну інформацію про забруднені ділянки щодня надає патрульна поліція Херсонської області. Також про те, як діяти у разі виявлення вибухівки, інформують обласна та міська військові адміністрації. Дотримуйтесь рекомендацій, бережіть життя.